разве на это можно смотреть? Ну, чтобы было красиво у нас, чисто, чтобы было приятно посмотреть. Пані Тетяна каже, що шокована тим, скільки сміття в парках Дніпра. Тому долучилась до акції «Чистодяка», аби прибрати місто. Я вас всіх приглашаю приходити і, найголовніше, не мусорити більше ніколи. Тетяна Мудренко на подібні акції не вперше. Жінка каже, час від часу разом з родиною збираються на вихідних та йдуть прибирати парки та балки. Це вже сімейна традиція. Зізнається, людська неповага до природи та до самого себе шокує. Я не знаю, в якому настроєнні живуть ці люди, і як у них взагалі піднімається рука в те місце, куди вони приходять відпочити, в красиву природу залишати після себе. Они прекрасно знают, что это не разлагается ничего. Они прекрасно это знают. И они позволяют себе встать и уйти, оставить после себя этот гадюшник. Акция «Чистодяка» уже вдруге. Один из кураторов проекта «Чистодяка» Максим Голдін ділиться. Акция набирает обертів не только в межах Дніпра. Цього разу до прибирання околиць долучилось и Запоріжжя. Наразі зареєстровано в нас 170 людей. Ми очікуємо, що тобто морозець невеликий. Ми очікуємо, що прийде десь там 120-130 людей. От і будуть збирати сміття у зелених зонах міста. Головна фішка прибирання — назбирай 120-літровий пакет сміття та отримай дяку. Їх можна обміняти на подарунки. Можна, наприклад, за 2 фішки, чашку кави, за 3 там смачний десерт, за 10 світшот. Або, наприклад, от я для себе вибрала півдюжини устриць. Ну, це класна мотивація. Цьогоріч – це останнє масштабне прибирання. Та після зими учасники акції «Чистодяка» знову вийдуть на вулиці наводити порядок. Марко Ручка, Олександр Вернігоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий».